На тимчасово окупованій території Херсонської області затримали вбивць 7 людей. Злочинцями виявились двоє військовослужбовців армії РФ. Про це пишуть російські телеграм-канали. Затриманих російських військових звати Олександр Осипов та Олександр Кайгородцев. Вони самі зізнались у вбивствах. Тіла своїх жертв вони підпалювали та підривали гранатами. Спершу в мережі повідомляли, що вони вбили 4 людей. Потім уточнили, що усього вбили 7. Це окупаційна голова села Абрико, мирні жителі та інші російські військові. Зокрема, 65-річну жінку знайшли у житловому будинку в окупованому селі Подокалинівка Херсонської області. Тіло загиблої було облито пальним, а в будинку сталася пожежа внаслідок детонації, кинутої в приміщення гранати. Незважаючи на це, загиблу вдалося впізнати. Вже на допиті двоє затриманих розповіли, що крім мешканки села, вони вбили свого товариша по службі і ще одну жінку в сусідньому селищі Абрикосівка. Їхні тіла вони теж спали. Палили та підірвали. Далі почали з'являтися нові деталі злочинів російських військових. Зокрема, стало відомо, що однією з жертв була жінка, яка добровільно перейшла на бік окупантів, була призначена російською владою головою адміністрації селища Абрикосівка Любов Тимчак. Крім цього, телеграм-канали стверджують, що також в лісосмузі на виїзді із села Абрикосівка вони знайшли тіла 2 чоловіків. Вони теж загинули від куль російських військових. До слова, військові РФ, яких підозрюють у вбивстві, раніше неодноразово судимі. Їхні мотиви наразі невідомі.